Ми повернулися, друзі. Так, ось це Леся, і я показую, як ми збираємо ті афини. Тільки Леся не показує. Я ще печальна, тут показую, як афини. Ні, тут я... І великі, чорниці в Карпатах. Так. Тут о, покажи кошчик. Кошчик треба прямо. Бачиш? Але насправді вони як ті. Лохини. Але продавці так вони збирають. Вони так, можна покажу, як назбирала Вікторія? Можна покажу? Я покажу, як скільки назбирала Вікторія. Давай. Ось як назбирала. І ось на... ми взяли ось таке от вітрерко. Давай, то відерко кидай. Чи можеш їсти? Можна. Це називається лайфхак. Лайфхак. Давай оператору. Лайфхак. Ви коли тримали, ви, напевно, тут, бо я... Ви коли тримали, ви тут трошки помашли, бо я от кого тримав. У мене є. Але воно, якщо воно відмивається? Нічого страшного, все буде замащене. Я приїду і все помию. Моє лице не знімає. Куди? Так. Марійська, да, скажи привіт. Привіт. Пішла. Може, не знаю. Руки брудні? Ось такі руки після чорниці. Ой, так, після чорниці. Сюди йдіть, тут багато. Там ми, напевно, вже йдемо, тому що ми дуже довго то збираємо. То для вас це. То для вас це 5 хвилин. Насправді для нас це дуже багато. Тому що ми ще з переривом знімаємо. Тобто ми вже десь тут гуляємо годин 20 хвилин, так? Мої глядачі пройдуть захваті від такого нового коментуючого оператора. Хоче би не що то було? Ви кропивою, напевно, пожили. Певно, кропива. Ай. Нічого, будете здорові. Точно. Так і думала. А то всі кулі. Чуть не стало на кущик. Mm-hmm. Ото погано. Ось який малюсь кущик, і на нього можна будь-хто стати. Я його вибираю. Ми йдемо далі. Ми йдемо далі? Так. Ми йдемо далі. Ось так от. Я оце збираю. Так, ми йдемо ось так от. І показую. Трошки криво, бо я з руки в руки, так сказати. Одна рука мене затерпла, беру другу руку. Я мушу, я йду саме перше, тому що я можу знімати всіх людей. Ой-ой-ой, тут дуже обережно, тому що тут є ось такі от колючки. Так. Так. Блін. Ось так от ми йдемо. Я на секунду поставлю на паузу. Ми вийшли на ще одну світлу галявину. І ростуть гарні квіти. Я думала, що дереві, вони дуже гарно пахнуть, але то не дереві. Це щось інше. Давайте ми вам будемо... Но не Едельвейс. Ми будемо вам показувати якомога найбільшого і красивого. Тому що вам, напевно, буде скучно просто дивитися. Буде скучно дивитися наш канал, де ми нічого не говоримо. Ні, ну ми говоримо, багато чого говоримо. Але багато чого красивого ми не знаємо. Даринка вам все розкаже, подивися, який краєзвід. Ну, зараз ми, кстати, дійдемо до того. А там на горі яка краса. Ось яка краса, і ми ще. А тут ростуть ожини, між іншим. Тут ростуть ожини, і ми скоро, може, я не знаю. Хай вони перестинуть, тоді вже може. Йдіть до якогось іншого села, бо там будинки будували. Ну так. Ну, ми зайшли, ми одна, стопудово знайшли до, на іншу гору. На іншу гору. Оце прям, я даю 100%. 100. Марічка доганяє нас. Ось так от ми йдемо. Я на гору. Дивіться. Сонечко. Мені бабуся казала, ой, зозулька золота, покажи ми ворота. Чи туди, чи туди, чи туди. І куди вона полетить? З того боку. Дві сужені. Сужений, міряжений. Ля-ля-ля. Доїхали, лети вже. Здуй її. А чого? Має не летіти. Треба. Ну, може, я здую. Дивися, скільки в неї крапочок, стільки їй років. Так. Їй 4 роки. 4 роки. А, ну, нікуди не полетіла. Правильно тобі виїхали? Означає, що суженого нема. Ну, не веду. А саме суженого вибирати? Ні, ну, просто я говорила, я за вас. Було. За мене? Так. Але нічого, появиться скоро. У мене? Ну, це ви як хочете, по бажанню. Ну, але якщо ви вже вінок кинули, значить точно буде. Вінок кинули. Ну, ой, пустили річку, значить стопуда. А тепер довгожданий. Твоя мама у мене на весіллі дружкою була. Ого. Угу. А тепер знімаю я краєвид. О, тепер ми вийшли на... Ось такий краєвид, як ми звідси йшли.
заради цього. Називається красота, требується жертв. Ой, що я мусульманською мовою говорю? Ну, це попіку. Ой, я знімаю. Я познімаю, як ми. Тому передача тут до ринду не вийшла. І тепер? Я трошки далі піді тут, а я тебе не знімаю. Ось такий краєвид. А от там. Так. Може, десь вам пішли, не? Це Селеся, коментуйте, як ви збираєтесь, чи вам подобається. Дуже, звичайно. Це в захваті. А покажіть свої руки. На перевершення емоцій. Подивіться, подивіться на Селесині руки. Ось такі от. Ой, що я вас знімаю? Мені здається, ми на мурашнику їх збираємо. Ой-ой, зараз у вас ті мурашки. Але каже Вікуся, айбайк. А тут? Зелено вкусити і все. Ладно, покажу я вам краєвид. Ми вже надивилися краєвиди. Ось тут такий гарний полик. Це була фотка, ну Даренька зробила нам левела до світу. Ти вже селфі-палку. Давай, ми зараз зробимо гарні фотографії. Так, я отако трошки піднімаю. Але Вікусь повернеться. Треба переключити камеру на фотографії. Ні, я тут тут, але здесь тут можна. Я вберуся. Я покажу, як це має бути. Камера на відео, нам треба на фото. Дивіться, ми вже спускаємося. Тобто ось ці краї вийде і ми вже, на жаль, спускаємося. Але це ще не кінець, ми ще кудись підемо. Ось так от. Тут, як чесно, стрімко дуже. Треба дуже акуратно йти. Я ледве йду і знімаю. Так, я йду швиденько і акуратно. Це росте малесенька ялиночка нова, бачиш, така маленька, сама виросла. Зато взимку тут буде просто величезна така. Ні, ялинка не так скоро росте. Вона росте дуже довго. Акуратно, будь ласка. Бач, я йшла подивитись на ялинку і знайшла кущ чорниці. Великих чорниць дуже. Тут всього ще є. Ось такі от чорнички великі. Так. Отако. У нас в Дніпрі чорниці по 140 гривень за кілограм. А так тут на кілограм це дуже багато треба назбирати. Бачите, яка це важка праця? А тут безплатно. Тут ти скільки хочеш? Хоч 8 кілограмів. Тут можна 100 тисяч кілограмів. Продавці і оптовики, які збирають ці чорниці, вони ж не збирають. А підемо туди, коло нас. Вони не збирають їх руками, отако пальцями. Вони збирають такими спеціальним штучками. Інструментом. Я хочу, щоб ви колись купили. І ще вони засаджують їх спеціальні галявини. У мене є такі. Ось подивіться. Є, а чого ти не взяла з собою? А я відків я здала. Не знала, що підеш з нами? Ось, може вже йдемо, тому що зараз сідемо і ми пасемо задніх. Ось там от мої мами і тато. Ось там. А може туди підемо до мене? Куди до тебе? Ти що думаєш, що ти там? Та ми далеко відійшли від дому твого? Ні, я кажу, там не тут. Біжи вперед, біжи. Я знаю. Сюди, куди хочеш, іди. Тут для тебе воля. Не загубися. Так, тут для тебе. Ти тут все знаєш. Тут уже 100 років було. Подивіться, просто яка тут краса. Дуже величезна. Корова не бігала. Так, от подивіться. Я новий оператор Цоцілесі. Безплатний оператор. Знімаєш? Я знімаю Цоцілесю. Ось тут річка збирає букети завжди. Але це нам по кайфу, це не є. Буде по дорозі такі кущики маленькі, траві. А ви завжди берете з собою селфі-палку? Ні, ми пішли до камені. Ну, правило блогера, перше правило блогера, як ти ж будеш відео виставляти. Знаєш, яке перше правило блогера? Брати селфі-палку? Перше правило блогера про три. Про три камери. Правильно. А друге? Селфі-палкою можна зняти більше? Так. Бачите, ми б не зробили загальне фото, якби у нас не було селфі-палки. Але... Який це такий сухо? Ого! Ой, вибачте. Ой, світиться, не пахне. Такі Ходи. Сухі квіточки. Ходи. Можна нарвати їх в вазу, будь сп'яти сильно. Так. Що справді? Треба це зробити. І повезти до Дніпра. Ось подивіться, яка там краса, я зазнімлю. Подивіться, це Лесь. Я от кого знімаю, дивіться. І там сонце? І там сонце, і ми на сонці. Хоча переливали, що буде дощ. Ну, ще дощ може бути. Не може бути дощ, бо я приїхала на три дні. І треба... Ми б сиділи в хаті, якби був дощ.
То цьоці Лесі можна сказати і повезло, і не повезло, тому що ще не остаточно. Тобто не знаємо, чи буде. Але це не точно. Так. Ой, о, ваш. Я хотіла його до Дніпра повезти, воно бачиш, як сипеться? Ну от іменно, тому що всі, ну, ніякі квіти не можуть простояти більше, ніж... Є квіти безсмертники. Ого. Є скільки в мене такі квіти в Азії, які теж засихають і стоять цілі рік. Ого. Цікавий, ви розказуєте теж цікаві якісь факти, що, вас, що у вас є вдома в Дніпрі. Нічого нема. Вдома лише у вас є магазинчик без нього. Ні, не таке не кажи, бо в нас більше, ніж магазин. Куча парків. Ну парки. Та з магазинами щось читаєш. Ні. Ні. Парки це є один, магазини це є один. Мама, а можна тата не буде знімати? Бо він якось в странних таких позах. Так, ми ні, тата поганих позах не знімає. А може я зазнімлю тата? Дам туди. Просто давай. Без футболки, я думаю, тебе вас заблокують. Ні, без футболки не знімаю, бо YouTube не пропустить. От іменно, тому я кажу, що... То мені не прийшлося вирізати його. Тому я кажу, що краще тата не знімати. Я буду... Ми знімаємо, коли він буде співати. Тато, дуже... Мій тато дяк. Дуже крутий тенор. Так. Він і дяк, і співає в... Ну ви мусите вирізати тата, тому що я знімаю, а тато стоїть біля вас. І... Ти не знімає мене. А кого? А спеціально так робити його торт? Тоді я буду себе знімати, окей? Я буду себе знімати. Та тату! Ну, але ти зараз півгодини заповниш, то я вже не зможу ні змонтувати, ні нічого. Тому не буде місця на камеру. Тоді ми повернемося, тоді, коли йдемо ще щось цікавого. Я не могла не засняти, ось такі отафелі ми знайшли. Мені оператор дорогий не могла не зазняти. Пам'ять заповнена? Як кидати? Ми трошки повернулися, ми на одному і тому самому місці сидимо. То як він такий густий? Нащо його кидати і йти другий шукати? Це я, напевно, виключаю звук. Ні, хай буде, дивись, яка гарна. Так гарно розсутяла. Тут тільки може 19 хвилин на цьому відео. Ну, на цьому разі. Як то гарно. Ось так. Руки сині потім будуть? Добре. Ну, як ж. То французький манікюр буде синенький трошки. Ой, нічого. Та який манікюр, як я в горах, ти що? І знав красота. Лежа, чи бачиш? Два ще знімати? Чи ми вже все назнімали? З цього куща. Я на тебе вже дощ підходить. Так? Ти оператор бери і рви, я. У мене інша робота. Це знімати. Ладно. Куди ти йдеш? Ми зустрінемося з вами, коли вже будемо ось там. Дуже далеко. Все, біжи перша. Така краса. Та ще в Україні. Карпати, Карпати. Які гори, це мій дорогий оператор. Майбутній блогер Даринка Гадзало. Ми вже нарешті вийшли від цієї галяви. І вже, бачите, вже йдемо оцю. Йдемо далі. Чому далі? Тому що нам... Тут вже... таке повітря свіже. Ах, дихаєш на повні груди. Ось що ми винесли з тої великої галявини. Ми вже назбирали. Ну це ще цвіточки, бо ми назбирали... Так це Марічка назбирала, не ми собі не приписуємо вже її. Але ми лаври. А Роксолянка назбирала ціле відро. Але вчора. Ми всі разом назбирали 6 чи 3 літри, я вже не пам'ятаю скільки. Тому що вроді би 3, а вроді би 6, я вже це не пам'ятаю. Мені ж Таня подзвонила багатьом з Америки. Та в кафе мене сиділи. Так, пам'ятаю. Як діла, ти де, вони хочуть знову Карпати. Ми їдемо вверх, тобто це вниз. Знов. Ми йдемо вверх. Але як добратися? Вони ж не таком до Львова летіла, зараз їм треба. Нам треба дуже-дуже автоматично йти, тому що якщо ми будемо так дуже повільно, то буде з того якийсь хаос. Ніколи не йдемо до того, де мали би йти. Ага. Дівчинка забирає букет. Ма, може я на камеру покажу букет? Це можна. Ой, дивись ось. Ось такий от. Дивись, ми покажемо. Дивись, мурашник. О, це називається мурашки ковалі. Ковалі? Вони дуже-дуже великі. От якщо моя рука, це де? Комиславко запхав туди руку. Пам'ятаєш, Марічко? Я пам'ятаю. Це дуже великі мурахи. У мене є то
їду. Не кусається? Дуже. Не то слово. Угу. Ми йдемо далі, поки нас не застав дощ. Так, тому що дощ нас застане. Ну, ні, ну, ми молимося, щоб не застав, а потім нас чекає такий сюрприз. Знаєте, який? Який? Шашлички! Нас не чекає, ми самі прийдемо пожарити. А, ну, оце так. Але не ми, а тато. Ну, тато з Викославком. Ми будемо допомагати? Ну, тато ми ніколи не допомагає мені. О, пані Леся! Пані Леся, тут дуже гарно, я буду тут знімати. Тут дуже гарно, бачу, я це бачу. У нас кожне відео менше. Дякую оператору, який це все показує, щоб бачили мої глядачі, бо я би тут все не знімала. Бачите, тут 15 хвилин, але я мало що знімаю. Ні. Робимо вам фотографії. Я думала, вже пора назад вертатися, ми ще тільки в гору йдемо. Так? Красота яка? Карпати, покажи, яка. Ось сюди, в ту сторону. І пташки літають, і тишина, і луг. Романтіке. Давайте ми не будемо показувати. Ось подивіться, де ми є. Ось така. Ось дві ще нові квіточки, яких ми не бачили по дорозі. Подивіться. Нова галявинка. Я ж тут познімала трошки. Боже, це вже яка п'ята на сьогодні галявина. Можна і між іншим хмариться, ми можемо ще змокнути. Але чи я думаю, далі? Ми знайдемо, де сховатися. Ще один раз показую букетик. Вікторія сказала, що тут є дуже багато грибів. Ми зайшли в грибне місце, але так як нема дощів, то грибів ще нема. Що це таке? Це якась сироїжка чи що? Хіба тихіше, вони є, але гнилі. Так. Що це? Такий поганий. Поганий? Не так дихи. Я теж так думаю, бо він якийсь мокрий. Ні, я таких грибів не знаю. Що, не знаю, не беремо. Немає, пане, сьогодні тут грибів. Нема, бо дощів нема. Ми тут знайшли дуже багато грибів. Бачиш? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, навіть сім, вісім. Але, на жаль... Кажуть, що вони недобрі, хоча хто вміє готувати, то вони нормальні. Хіба? Ну, так. Може і так, тобто може, ми не знаємо нічого. Я настрашилась дуже чогось. Так от, як завжди кажу, зустрінемося, коли знайдемо ще щось цікавенько. Подивіться, яка красота. Ми прийшли на... Ми забули воду. Ми забули воду, ми ціленаправлено не брали, ми туди і назад. Угу. Ми ще піднімемося на цю гору і підемо туди лісом по хребту. Хіба? Та так. Саме так. І там гора. І там гора. І там, і там, і там. Так, поки. Боже. Рай. Чата назбирала собі букетів. Файні мене. І такий, і такий. І такий. Давно мене. Угу. Там далі рівнини і городи. Це дуже далеко, знаєте, це так біля траси. Знаєте, на що мені оце нагадує? Що? Ось таке, як на літаку вже ти сідаєш, вже ти забираєшся, то ось такі от... Ага, видно поля такі, різнокольорові так. Ми вийшли наверх. Мій оператор Даринка віддала мені. Віддала камеру. Я буду, звісно. Але я не можу коментувати, мені важко говорити, бо я простужена і можу я захрипла. Це мій коментатор. Я пошкодую цю лесь. Як то гарно. Я голову знімаю. Як то гарно. Ти таке дозбирала тих квітів, а то так файно. Жовтесенькі, дуже гарні. Дійсно з том. Як ібана. Дариночка.
Марічка, ну ти молодець. Ми високо-високо. Мене похвалили, я думала. А Володя ще більш високо. А ми туди зараз по цьому хребту йдемо повертатися додому. Ой, аж голова закрутилася. Ми вже повертаємося. А тут вже інші краєвиди виходять на інший бік. Високо-високо. Ми вже дуже далеко зайшли, якісь 3 кілометри точно не мати. Так? 3? Вже більше набагато. Ми знімаєте? Потім. Ми знімаємо, ми тебе не будемо. Що це таке? А, то тут собі бачите. Тут такі от штучки. А то хтось собі. А, хтось щось собі написав? Хтось собі щось пише. Ось. Як бачите, я в іншому вулиці, насправді в мене просто кофточка отут. Так, це тільки дай мені цей дарунок. Спочатку було, як чесно, дуже холодно, тепер дуже-дуже жарко. Дуже жарко. Тут хрестики нолики хто жарав. Ось, подивіться, яка тут. Це високі-високі. А розкажіть, а можна я розкажу історію, про яку нам пані Ганнуся розказувала? Давай. Під нашого дому є дуб, якому 100 з чимось років. Вже я на відео, і в нього вдарив грім. В нього вдарив 8 чи скільки років тому вдарив грім. 35 років. Ой, 35 років тому вдарив грім. Що там аж видно ось такі от якби стрільці. Якщо чесно, це я коли це чула, мені було не те, щоб мені навіть страшно, мені було. Якось, ну, дорога, давай я тобі дам руку, щоб ти не впала. Угу. Бо вниз дуже буде стрімко. Бачиш, яка стрімка дорога вниз, давай. Або ви тримаєтесь двоє за руки, аби ви не падали. Я виключаю. Угу. Останній ривочок. Ми доходимо вже додому. Сів телефон. Камера втомилася. О, доходимо додому.